На Суспільному тема дня. Добрий вечір. У селі Рівки Славутського району Хмельницької області 8-річний хлопчик поранив свого 10-річного братика з пневматичної рушниці. Дитина з діагнозом проникаюче кульове поранення після операції зараз перебуває у лікарні. Як почувається дитина та що говорять поліцейські? Далі у коментарі. Дитина поступила 8 березня, це було вже час ночі. Доставлена із Славутської центральної районної лікарні. Травму, це поранення, отримала дитина ще 7 числа, десь після обіду. Ну, внаслідок діти гралися і пневматичною зброєю випадково отрималась рана. Значить, з діагнозом дитина поступила проникаюче кульове поранення грудної клітки з ураженням лівої легені і лівобічним пневмогематораксом. Дитині надано необхідна допомога. На теперішній момент загрози життю немає, стан стабільний. Двоє малолітніх дітей, братики, гралися на подвір'ї свого дядька. В процесі гри вони знайшли пневматичну гвинтівку і менше 8-річний хлопчик поранив свого 10-річного братика у грудну клітину. Дитину госпіталізували, надали їй медичну допомогу. Наразі працівники поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 128 Кримінального кодексу України. Це необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження і проводять за даним фактом розслідування, в процесі якого буде з'ясовано, де діти взяли цю рушницю. Це не єдиний випадок за останній місяць, коли постраждали діти. А тому сьогодні будемо говорити, у яких ситуаціях діти і підлітки наражаються на небезпеку, коли розваги стають правопорушенням, хто за це несе відповідальність та що робити, аби прикрі ситуації з дітьми не сталися. З нами сьогодні у студії Сергій Цимбалюк, начальник відділу ювенальної превенції Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. Вітаю вас, пан Сергію. Та Наталія Салко, психологиня, психотерапевт, голова громадської організації «Хмельницьке об'єднання психологів і психотерапевтів». Вітаю вас, пані Наталю. Ми працюємо у прямому етері. Тема дня також транслюється в мережі Facebook. Там ви можете залишати свої коментарі. Номер студійного телефону ви бачите на екрані. Пане Сергію, як часто трапляються випадки, коли до рук неповнолітніх потрапляє зброя або інші недитячі забавки? Ну, насправді таких випадків є не дуже багато, але, на жаль, вони трапляються. А причиною того всього є, в першу чергу, це недогляд батьків. Тобто, якщо батьки неналежним чином займаються вихованням своїх дітей, не приділяють достатньої кількості уваги своїм дітям, не цікавляться, чим займаються їхні діти під час свого дозвілля, відповідно, такі випадки прикрі трапляються. Зокрема, це можуть бути ігри будь-якого роду, на якихось недобудовах, які можуть призводити до нещасних випадків. Це можуть бути ігри з тією ж самою зброєю, якщо ця зброя зберігається неналежним чином у зачиненому сейфі і не здійснюється за нею належний контроль. Відразу уточню, це пневматична зброя. Які правила її зберігання? Чому так сталося, що ця зброя вистрілила і такі травми отримала дитина? В першу чергу я знову ж повертаюся до того, що це не догляд дорослих. Будь-яка зброя, яка знаходиться в наших людей на законних підставах, вона повинна зберігатися в відповідному сейфі, який має бути надійно закріплений, має бути зачинений, і ключ, відповідно, має знаходитися в місці, який є недоступний стороннім особам, не тільки дітям, а будь-яким іншим особам, які проживають разом із власником тієї чи іншої зброї. Зброю несе відповідальність людина, кому, якій вона належить. Власне, в обов'язковому порядку. Пані Наталю, наскільки діти усвідомлюють небезпеку і чи має значення, якого віку ці діти?
Ну, звісно, що має значення, тому що все ж таки ми маємо певний період дозрівання, в принципі, мозкових функцій. Да? Тобто на сьогоднішній день нейробіологія розповідає нам дуже багато про розвиток людського мозку і безпосередньо те, що діти не мають здатності взагалі перспективного мислення. Тобто їм досить складно буває передбачити взагалі наслідки своїх дій. А діти перейшли, напевно, шок. І наскільки психотравмуючим є цей випадок? Що робити батькам? Однозначно психотравмуючим. І певні наслідки для розвитку психіки будуть, як і в однієї дитини, так і в іншої. Однозначно батькам треба звернутися до фахових психологів, принаймні за консультацією більш конкретизованою, да, відносно ось того випадку, да, відповідно до певних таких особливостей емоційного реагування дітей, для того, щоб дійсно допомогти в конкретному випадку. А також я би приєдналась до позиції того, що діти то є залежні системи з психологічної точки зору, і залежать вони якраз від нас, від дорослих. Да, і наша відповідальність все ж таки в тому полягає, щоб убезпечити дітей від будь-яких таких неприємних наслідків. Я говорила, що це не єдиний випадок, який стався за останній місяць. Так, 1 березня на залізничній станції Вітівці 15-річний підліток разом із товаришем робив селфі на вагонах електропоїзда. Доторкнувся до контактного дроту з напругою 27,5 тисяч вольт. Послухаємо, чим це закінчилося, і продовжимо розмову. За словами начальниці сектору комунікації головного управління Національної поліції області Інни Глеги, хлопець отримав опіки, коли разом із товаришем робив селфі на вагонах електропоїзда. Тоді доторкнувся до контактного дроту напругою 27,5 тисяч вольт. Підлітки розважалися, один з них бігав зверху по вагонах і в результаті чого був травмований електрострумом. Дитина отримала опіки і була госпіталізована до реанімаційного відділення лікарні. Травмований 15-річний Євген Сорока отримав опіки до 40% поверхні тіла. Мати Євгена Любов Сорока виховує сина сама. У школі, де навчався Євген Сорока, неодноразово проводив уроки безпечного поводження на залізничних коліях, каже директорка Вітівецької ЗОШ перших-третіх ступенів Галина Бранашко. Додам, що на сьогодні стан 15-річного хлопця залишається стабільно важким. Про це Суспільному розповів лікар-комбусіолог опікового відділення Хмельницької обласної лікарні Олександр Пацаренюк. За його словами, хлопець переніс уже 3 операції, попереду нього ще кілька. І зазначу, що на сайті Укрзалізниці повідомляють, що кількість випадків травмування дітей електрострумом на об'єктах залізниці значно зростає під час канікул та подовжених вихідних. Пані Наталю, підлітки піддалися спокусі зробити селфі. Як гадаєте, вони розуміли, що це може закінчитися не так, як вони планували? І що штовхає дітей на такі ризиковані кроки? Ну, підлітки – то вже не зовсім діти, але ще й не зовсім дорослі. Підлітковий вік є доволі особливим в житті кожної людини і в певній мірі є таким кризовим в переживаннях і, відповідно, ризикованим стосовно певних експериментів, тому що якраз оті діти, які починають виростати, вони експериментують своєю незалежністю, автономією певною, також мають велику потребу самовизначення, а також такій самопрезентації, так, авторитетності певній і, відповідно, доволі часто використовують такі способи самоствердження, які є доволі такими або небезпечними, або навіть на межі із злочинністю, а можливо і злочинними. Це якась
мода серед підлітків, чи що це таке? Крім того, що ви сказали. Ви знаєте, ну тут мода, напевне, що поза часом. То щось таке дуже підліткове. І насправді, я думаю, що взагалі підлітки є в групі ризику стосовно ось такої ризикованої поведінки за будь-яких часів. Да, тобто це є специфічний вік, який дійсно піднімає певні такі внутрішні конфлікти, да, а також потребу в самоствердженні. Вона є більшою, ніж в дорослих або ніж в дітей. Да. Тобто це є особливість саме такого підліткового віку. Пане Сергію, у яких ще небезпечних місцях роблять селфі чи розважаються якось інакше? Насправді існує такий напрямок, який називається так звані зацепери. Це саме той випадок, про який ми тільки що з вами проговорювали. Насправді ці діти, які вдаються до таких селфі на вагонах, не думаючи про ту небезпеку, яка на них чатує там, тому що на будь-якій залізній дорозі, навіть на запасних коліях, вони підключені до електромережі і постійно знаходяться під напругою. Але ці селфі, ці відео поширюють в першу чергу в соціальних мережах, і кожен намагається, підліток, як було сказано нашою співрозмовницею, самореалізуватися і зробити ще краще. І, як правило, вони думають про те… Жидке змагання відбувається. Так, так зване змагання, і вони думають, що це їх не буде стосуватися, тобто ураження струмом може відбутися будь-кого іншого, але не тільки мене. Тобто це мене не стосується. Я перескочу, я перестрибну, тобто мене це не буде стосуватися. Крім того, існують випадки, ми бачимо, часто показують і в соціальних мережах, і по телебаченню. Є так звані стрімери, які роблять різного роду селфі на недобудованих будинках, на висотках, на свічках, так званих досить високих будинках або на інших спорудах, тобто тримаючись над прірвою на одній руці. І також такі, скажімо, розваги призводять, як правило, до летальних випадків, коли діти зриваються, коли відбуваються непередбачувані, чи погодні умови не сприяють тому всьому. І, відповідно, відбуваються от такі нещасні випадки, про які ми говоримо. В нашій області були такі випадки? Щастя, таких випадків у нас не було, що стосується стрімерів, які десь роблять селфі на висотках. Але разом з тим в нас мали місце факти, саме пов'язані із зацеперами. Зокрема, в минулому році ми мали такий випадок у Славутському районі, де також досить серйозно пострадав підліток. І проводимо відповідну роботу, роз'яснюємо, але, на жаль, до кожного достукатися не в змозі. Ви відслідковуєте там, де в тих соціальних мережах, де розміщують це відео? В обов'язковому порядку ми намагаємося моніторити ці соціальні мережі, намагаємося розміщувати свою інформацію з попередженням як для батьків, так і для підлітків про ті наслідки, які можуть відбуватися, а також про відповідальність, яку можуть нести батьки або ж інші особи, яких це буде стосуватися, зокрема і адміністрації залізної дороги, і інших об'єктів. Тобто вони повинні знаходитися під постійною охороною або хоча б під пильним оком адміністрації тієї чи іншої установи. На жаль, неприємні ситуації можуть статися навіть тоді, коли діти просто граються. 1 лютого трагедією закінчилися дитячі ігри на закинутих гаражах у Хмельницькому. На хлопчика-шестикласника впала бетонна плита, яка не залишила дитині шансів вижити. Все це сталося на очах його товаришів. Те, що діти там граються, дорослі знали. Про це розповів чоловік, який живе неподалік. Давайте послухаємо. Пан Станіслав каже, що неповнолітні, які живуть у багатоповерхівках на вулиці Артема Мазура, часто граються на території закинутих гаражів. Оце от після школи їх, ну зараз темно, то вони трошки це от. Ну в такі вихідні, праздничні, то там
і пили, і там що тільки вони там не робили. Вони ж тут бігали, це все, ой, це біда. Пан сказав, що це біда, і дійсно сталася біда. А що повинні були робити дорослі? Пане Сергію, до вас запитання. Ну, в першу чергу, потрібно було би встановити власника даних недобудов. Відповідним чином, дана, скажімо, недобудована об'єкт, споруда, так, вона повинна бути відповідним чином обгорожена. Для того, щоб, скажімо, обмежити доступ, в першу чергу, це дітей, підлітків, молоді на цей об'єкт. В іншому випадку це може бути забезпечено відповідною охороною для того, щоб здійснювати контроль за доступом до цієї недобудови. Можливо, якби належним чином дані гаражі були загорожені, або ж був відповідний якийсь людина, яка здійснювала охорону, можливо, і це вдалося б і попередити. Крім того, якщо виходити з того, що все-таки батьки знали про те, що підлітки часто відвідують даний об'єкт, не можна знімати відповідальності із самих батьків. Зрозуміло, що це трагедія, зрозуміло, що це важко втрата, коли втрачаємо дітей, але батьки повинні також проводити відповідну роботу і вдома, роз'яснювати своїм дітям про те, чим це може закінчитися для них, отакі от небезпечні ігри. Пані Наталю, а як правильно говорити з дітьми, батькам чи вихователям, педагогам? Про такі от випадки. Вони повірять на слово, що це небезпечно? Ну, знову ж таки, підтримую пана Сергія в тому відношенні, що завжди відповідальність за те, що відбувається з дітьми, лежить на дорослих. Та? І дійсно, дуже важливо, щоб небезпечні якісь об'єкти, предмети, якісь простори, да, вони були недоступні для дітей, тому що дійсно діти не можуть достатньо добре передбачити взагалі наслідки. Да? І це є особливістю їхнього віку. Да? Тобто, активні ігри. Навіть якщо ми з ними говоримо про те, да? Навіть якщо ми доносимо інформацію, то вона може бути не взята до уваги безпосередньо під час якихось ігор, емоційного захоплення дитини якоюсь діяльністю. І, відповідно, однозначно, дитина може не скористатись, скажімо так, найкращими порадами. Тому, звісно, що простір для дітей має бути безпечним. Так само, як для немовлят ми убезпечуємо простір, да, щоб вони себе не травмували, так само і для школярів. Певні відповідно ризики до віку також треба, да, відповідно якось передбачити. Як говорити, ну, в принципі, знову ж таки, я, напевно, що також зазначила би, що, напевно, що все ж таки діти, які потрапляють в такі критичні ситуації, це є доволі часто з психологічної точки зору діти, які обмежені в безпосередній увазі дорослих. Да? Тобто дорослі, в принципі, не займаються їх дозвіллям, не приділяють їм увагу, можливо, навіть не пропонують їм якісь альтернативи до того, як взагалі можна наповнити свій вільний час. Тому діти, в принципі, на свій розсуд шукають собі пригоди. Так, в тих доступних місцях, де вони можуть. Пане Сергію, діти розважаються, грають у дворах чи десь поза своїми дворами, але деколи вони йдуть з дому. Як часто трапляються такі випадки і чим небезпечні такі мандри? Насправді таких випадків є досить багато. Якщо ми будемо, до прикладу, говорити за період 2 місяців поточного року, ми мали вже за 2 місяці 20 таких випадків, коли діти з тих чи інших причин залишали постійне місце проживання. Але, як правило, коли ми з'ясовуємо всі причини і умови, які призвели до того, що дитина пішла з дому, в першу чергу ми знову-таки повертаємося до батьків. Дитина не була почутою, дитиною ніхто не цікавиться. Батьки зачасту вважають, якщо вони дитину одягнули, якщо вони її купили якусь дорогу річ, це вже є виховання. Але це дуже велика помилка, коли дитина залишається своїми проблемами, коли залишається непочутою сам на сам,
Вона починає шукати того, хто її почує. Зачасту це вулиця, це однолітки або, можливо, і старші за віком можуть бути молоді люди, які, можливо, цікавляться чимось, але тільки заради своєї вигоди. І якщо ми перестаємо виховувати своїх дітей, їх починає виховувати вулиця. І, на жаль, в подальшому це призводить, знову ж таки, до скоєння як адміністративних, так і кримінальних порушень, а можуть і ставати жертвами злочинів. Таке було? Насправді, такий випадок у нас відбувся не так давно в Деражнянському районі, коли зовсім маленька дівчинка, граючись в дворі, і мати була заклопотана домашніми справами, не вгледіла, коли вона пішла з двору. І, на жаль, через добу ми знайшли її втопленою в місцевому ставку. Була піднята досить велика кількість людей. Ми до останнього не втрачали надію про те, що ми все-таки знайдемо ту дитину. Сім'я на сьогоднішній день є не зовсім благополучною, перебуває в складних життєвих обставинах. Тобто мати не зачасту могла залишати дітей без нагляду. І такі випадки, що призвело до самовільного залишення дитиною свого подвір'я, і пішла в напрямку ставка, де відбулася така прикра подія. Таких подій є, на щастя, не зовсім багато, але факти самовільного залишення дітьми саме місця проживання є досить частими. І саме через непорозуміння з батьками, через те, що діти залишаються знову бути непочутими. В сім'ї. Залишилось не так багато часу до кінця програми, тому попрошу вас дати поради, що робити батькам для того, аби розваги, якісь пошуки чогось нового, нового спілкування не стали причиною проблем з законом. Будь ласка, пане Сергію. В першу чергу, батькам потрібно завжди пам'ятати те, про що ми вже говорили і на початку, і впродовж нашої телепередачі, що відповідальність несуть батьки. В будь-якому випадку, незважаючи на вік дитини, все-таки відповідальність несуть батьки. І потрібно інколи, можливо, пожертвувати особистим часом, щоб приділити більше часу своїй дитині, поспілкуватися, чим живе ваша дитина, поцікавитися, щоб дитині було цікаво під час дозвілля, а не просто відпустити дитину на вулицю для того, щоб вона погралася, поспілкувалася своїми однолітками, сусідами. Зазвичай це призводить до тих випадків, про які ми сьогодні вели мову. Крім того, потрібно завжди пам'ятати, якщо дитина вже в підлітковому віці, це досить важкий вік, який потребує постійної уваги, постійного, не потрібно робити тотальний контроль, але потрібно цікавитися, чим живе дитина. В такому випадку дитина завжди буде звертатися в першу чергу до батьків за порадою, і краще, як ми самі, наших дітей ніхто не виховує. Пані Анатолій. Мені приємно було слухати поради пана Сергія, тому що досить багато психологічних порад. Можливо, я би також додала те, що хотілося б, щоб все ж таки діти народжувались від любові, так? Тобто, щоб вони були бажаними, щоб батьки їх чекали і були свідомі з того, що вони будуть опікуватись новим поколінням, приділяли досить багато уваги. Однозначно, я би порадила будь-якій сім'ї обов'язково переглянути взагалі той час, який вони окремо приділяють якраз спілкуванню з дітьми. Да? Не тоді, коли діти є просто поряд, да? А коли вони виділяють свій дорослий час на те, щоб провести час з дітьми, за їхніми інтересами, за їхніми потребами, за їхніми бажаннями. І це досить часто налагоджує стосунки насправді. Да? Тоді, коли дорослі повертаються обличчям до дітей, тоді, як правило, в сім'ях проблем набагато менше. До вас, як до фахівця, звертаються батьки з проблемами, коли щось не так у стосунках? То питання до мене, так? Так, так. Звісно, я є той фахівець, до якого звертаються, коли є певні проблеми,
і в стосунках в тому числі. І насправді я хотіла б сказати про те, що на сьогоднішній день є багато цікавої сучасної інформації, яка потрібна сучасним батькам для того, щоб виховувати сучасне покоління. Тому що дійсно ми не стоїмо на місці, світ не стоїть на місці, з'являється дуже багато нових можливостей, в які починають вписуватись наші діти, і вони мають бути до того готові. А допомогти їм можуть саме дорослі. Тому так, звертаються, і доволі часто це є результативна робота. Ну, батьки, сподіваюсь, почують те, що можна звертатися за порадою і до представників поліції, вони допоможуть, і до вас, напевно. Час теми дня в етері завершується. У студії для вас працювала ведуча Алла Самойленко. На жестову мову перекладала Ольга Рибак. Нагадую, що радіоверсію теми дня ви можете слухати в ефірі Українського радіо «Поділля Центр». До зустрічі у наступній темі дня. Бережіть себе і своїх дітей.